А далі проаналізуємо досягнення наших військовослужбовців на фронті та поразки противника з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю. Доброго ранку. Пане Денисе, ну щойно ми побачили матеріал нашої кореспондентки, міжнародної оглядачки Світлани Чернецької. Вона каже, що навіть зеків, яких мобілізують в Росії, їх вже стало менше. Який взагалі потенціал росіян в мобілізації? І як ви вважаєте, як швидко він може вичерпатися? Мобілізаційний потенціал Російської Федерації величезний. Там називалася цифра 17 мільйонів, до 25 мільйонів людей вони могли б мобілізувати до лав російської армії. Його недооцінювати не варто. І той факт, що я почув цей сюжет, той факт, що там половина зеків було знищено, очевидно, через рекрутинг ПВК «Вагнер» і до підрозділів Міністерства оборони, відповідні «Штормзет», то це, безумовно, є, це свідчить про втрати, але основний мобілізаційний потенціал Російської Федерації ще достатньо високий. Наразі вони намагаються залучати людей поки що з допомогою контракту, на контрактній основі, засобами прихованої мобілізації. Остання подія, остання новина в цій царині – це те, що в Білгородській області було підвищено підйомні фактично 3 мільйонів рублів. Тобто на цьому рівні Білгородська область вона випередила Москву. До цього часу платили 2,3 мільйони рублів. Тобто тепер шляхом підвищення цих виплат росіяни намагаються залучити до лав Російської Федерації нових людей. Але той факт, що вони їх підвищують, свідчить про те, що стало важче цих людей залучати до російської армії. Тому в них виникає питання мобілізації. Якщо буде мобілізація, то безумовно вони зможуть використати значну частину свого потенціалу. Але ми бачимо, що поки що до мобілізації не надаються. Давайте поговоримо про інші події. От під час атаки на нафтобазу поблизу Феодосії, там була розташована установка «Панцер-С-1». Але вона не змогла захистити об'єкти від БПЛА. Що ви про це думаєте? Ну, треба розуміти, що ППО в принципі не гарантує 100% ураження. Бо цілком ймовірно те, що ця установка не змогла захистити об'єкт від атаки БПЛА. Тут багато причин може бути. Тут може бути причини через те, що цих БПЛА було багато. Тут можуть бути причини в тому, що не було завчасно виявлено ці цілі. Оскільки поки ціль не виявлено, спрацювати система ППО не може технічно. Тому тут дуже багато причин, які могли спричинити от подібні наслідки, які ми зараз бачимо на екрані. З нашого боку це добре для нас. Для них це погано, оскільки цей об'єкт, цей термінал був важливим з точки зору перевалки нафтопродуктів і забезпечення паливно-мастильними матеріалами тих військ, які оперують на півдні нашої країни, російських військ. Тому треба розуміти, що ППО не з нашого боку, не з їхнього боку 100% ураження поїздної цілі не гарантує і гарантувати не може. Це навіть закладається в їхні тактико-технічні дані. А от як тепер буде діяти ворог, враховуючи те, що знищено дуже важливу логістичну мережу? Як вони будуть виходити з цієї ситуації? Вашому питанні закладається відповідь, ключове слово для відповіді – це логістика. Тобто буде порушення логістики російських окупантів у передачі, переміщенні, забезпеченні паливно-мастильного матеріалу. Тому треба буде шукати інші шляхи. Є у них, очевидно, ще в Севастополі подібний об'єкт. Був, принаймні. Я зараз не згадаю, чи задавалося по ньому удар, але є в них таких об'єктів. Можливо, вони будуть переорієнтовувати через Севастополь постачання паливно-мастильних матеріалів, але тоді перевантажуються можливості того терміналу. Звідно, це буде сповільнення забезпечення. Так чи інакше, подібний вплив буде. Пане Денисе, коментуючи ситуацію на Покровському напрямку, ви говорили, якщо ворог послідовно вирішить певні завдання, то він перейде у наступ безпосередньо на Покровськ. А які певні завдання от ви мали на увазі і коли він їх може виконати? Ну, питання коли. Війна, як кажуть, це вальс, який танцюють обидва учасники. В даному випадку, його, на превеликий жаль, танцює Росія та Україна. Виконання росіянами завдань на Покровському напрямку та будь-де залежить від наших дій щодо супротиву організації оборони. Тому тут сказати, коли
І навіть якщо, тут дуже важко, ми кажемо про їхні можливості і їхні, скажімо так, завдання на цьому напрямку. Перше, це Цукурине, селище Цукурине, яке вони повинні взяти. Була інформація про просування з їхнього боку Цукуриному, неприємно доволі. Ну, але там чекаємо розвитку подій. Якщо вони візьмуть Цукурине, вони зможуть просуватися на фланзі до Селідово, перекривати там важливі дороги для того, аби змусити поставити нас перед загрозою оточення і змусити відійти. Ну, як, власне, це сталося під Богодаром і в Богодарі. Селидово важливий для нас і для них, оскільки там знаходяться панівні висоти у вигляді териконів, і з цих териконів можна буде контролювати підступи до Покровська. Ось вам послідовність: Цукурине, Селідове і далі можливий наступ на Покровськ на цьому напрямку. Коли та якщо, ну, ми тут не будемо займатися прогнозами, оскільки це вкрай недячний річ. Пане Денисе, погода починає змінюватися. Як це вплине на наступальний потенціал окупантів? І чи будуть вони змінювати або підлаштовувати свою тактику під це? Ну, от якраз фактор погоди. Він заважає відповісти на ваше питання попереднє. Коли? Погода, безумовно, не зупиняє наступальні дії. Тобто погода не скасовує війну. Як це, власне, було і минулої осені, і позаминулої осені. Тобто бойові дії продовжувалися. Але вплив буде, оскільки почалися дощі, вчора, зокрема, в Києві майже весь день йшов дощ. Дощі, вони значить, створюють багнюку в полях. Чим глибшиться багнюка, тим, значить, більш обмеженіше стають дії техніки, оскільки вона просто там застрягає, загрузає. Ну, піхота проповзе, ясна річ, там вони піхоту кинуть на штурми. Але і для людей, коли ця багнюка наростає на ногах і доводиться тягати, значить, додаткові кілограми, саме кілограми в деяких випадках, то, безумовно, це теж важче. Більше буде варіантів щодо просування по дорогах. Просування по дорогах легше, значить, передбачити. Відповідно, тим, хто захищається саме нам, ну, буде трошки, очевидно, легше діяти і з точки зору передбачення дій ворога. Тому, безумовно, можна очікувати сповільнення наступальних дій Російської Федерації із початком дощів, а потім вже і снігу, але не припинення. Тобто припинення їх залежить від того, наскільки ми зможемо їх знекровити. Це ми зараз обсудили стосовно наступального потенціалу ворога. А щодо нашого оборонного потенціалу от в таких погодних умовах? Ну, я, в принципі, я вже казав. Тобто в цьому випадку ворог може більшу увагу приділяти дорогам, певним дорогам, асфальтованим, ґрунтованим, але шляхам, для того, щоб берегти техніку, щоб вони не загрузали в цьому, в багнюці, в полях. І з цього боку нам, очевидно, буде легше діяти, легше передбачати їхні дії. Але це все теорія. Насправді, будемо дивитися, яким чином все це буде працювати на практиці. Пане Денисе, а де саме от зосередять свої зусилля росіяни після того, як вони увійшли до Вугледара? Як вважаєте? Ну, про Покровський напрямок ми поговорили. Але, на мій погляд, якраз на Курахівському напрямку їхні сили будуть, їхня увага буде більше до Курахівського напрямку. Ну, зараз ми бачимо Вугледар. До його залишення тиск, який чинився наших захисників. Це бомбардування міста безпосередньо. Взявши Вугледар, вони, очевидно, будуть далі просуватися, в тому числі на Богоявленку. Звідти відкриваються дороги напрямку Курахове. Тобто Курахове має ризик, якщо ворог буде мати успіх на Вугледарському напрямку, Курахове має ризик опинитися, знову ж таки, під загрозу на півоточенні. Це, відповідно, зі сходу, де вже вони намагаються атакувати. Далі з боку Покровського напрямку, з південного флангу Покровського напрямку. Ну, відповідно, з Вугледарського напрямку, тобто таке напівоточення Курахова може бути сформовано. Може бути, підкреслю, це не обов'язково, що ми кажемо про можливі перспективи. Пане Денисе, а є ділянки на східній ділянці фронту, де Збройні Сили України не тільки в обороні, але й от здатні контратакувати? Ну, на Харківщині були контратаки з нашого боку. Це перше. Друге, раніше контратакували ми під Торецьком, хоча вчора була інформація про те, що ворог зайшов на околиці Торецька.
Ну, загалом, на превеликий жаль, поки що ініціатива, загалом на боці ворога, вони продовжують наступальні дії. Як змінити цю ініціативу? Що треба? Ну, це теж дуже складне питання. Це питання резервів з нашого боку. Це питання знекровлення ворога для того, щоб позбавити його атакувального потенціалу. А відтак, це питання поповнення наших військ. І зараз ми заходимо в глибшу тему, яка стосується мобілізації в тому числі. І в теж дуже глибоку тему, яка стосується постачання озброєнь нашими західними партнерами. Тобто всі ці чинники, вони впливають на наші можливості. Є мобілізація, є поповнення наших військ. Відповідно, є ротація, є резерви. Є озброєння, відповідно, є засоби, інструментарій для того, щоб завдавати ураження ворогу. Для нас необхідно для того, щоб зупинити потенціал ворога, створити таку ситуацію, щоб їхні втрати 4, 5, 6 разів переважали наші. Ну, зараз ми бачимо, що втрати переважають ворога, але там не в таких пропорціях. Дякую вам дуже, пане Денисе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був військовий оглядач Денис Попович.